У народі, кажуть, письменник живе у своїх книжках, художник – у картинах, скульптор – у створених ним скульптурах, а вчитель – у думках і справах своїх учнів. Тому кожна людина з почуттям вдячності напередодні Дня працівників освіти згадує свою рідну школу, своїх духовних батьків – вчителів. Адже найкращий вчитель для дитини той, хто, духовно спілкуючись із нею, забуває, що він вчитель і бачить у своєму учневі друга однодумця. Педагогічну родину Коростеня привітав заступник міського голови Олександр Дзига. Я теж родом із вчительської родини, вчительської сім'ї. Я добре знаю роботу вчителя. Я прекрасно розумію ваші проблеми, ваші радості. Двом великим дано бачити і творити душу. Це Богу і вчителю. Тож прийміть найщиріші вітання від мене особисто, від міського голови Володимира Васильовича Москаленка з наступаючим святом Дня працівника освіти. Хай покидають вас негаразди, хай завжди на вашому життєвому шляху буде лише радість, творчий запал. Хай завжди вам посміхаються діти, хай завжди будуть до вас вдячні батьки і мудрість, щоб завжди була з вами. Прийміть найщиріші вітання вам, вашим родинам. Бути вчителем, вихователем, наставником – це справжнє мистецтво, обране за покликанням серця. Наполеглива натхненна праця, що збагачує світ мудрістю, знаннями, милосердям та людяністю. Для багатьох слово «учитель» пов'язане з незабутніми спогадами про чудесне у казковому світі дитинства. І хоча вже багато років пройшло з того дня, як ми вперше переступили шкільний поріг, щороку восени, напередодні Дня працівників освіти, кожен з нас із словами вдячності згадує своїх вчителів. Привітали зі святом своїх колег і начальник відділу освіти Алла Краснокутська. Освітяни – це люди особливого гатунку, які не чекають винагороди і щоденно сіють в дитячі душі іскорку знань, зерна пізнання, добра і любові, які через певний термін проростуть щедрим урожаєм. Дорогі мої колеги, ветерани педагогічної праці, ми низько вклоняємося вам за той неоцінений внесок, які ви внесли у розвиток освіти міста Коростеня, за ваш педагогічний подвиг. І всі ваші ідеї, настанови, натхнення на все життя залишаться в пам'яті ваших вихованців, ваших колег, які щоденно втілюють його в повсякденному житті. Шановні мої колеги, вітаючи всіх вас з професійним святом, я зичу, щоб ваше життя було встелено барвинковим рушником здоров'я, натхнення, добробуту, щастя, успіхів у творчих злетах. Зі святом всіх! З нагоди свята окремі педагоги отримали почесні грамоти обласного управління освіти. Відзначили і найактивніших учасників художньої самодіяльності. Не забули цього дня привітати і заслужених працівників освіти України в нашому місті. Таке звання носить троє педагогів. На урочистостях були присутні двоє з них – Ольга Олександрівна Гузєвата та Неля Степанівна Кемська. Пощастя, радость, улыбка и успех, как лучезарная звезда, вам всем сопутствует всегда. Крепкого здоровья и доработайте до моего стажа 57 лет. Я теж щиро вітаю всіх із цим прекрасним святом. Треба любити людей, треба любити дітей і основне – любити свою професію. І тоді всі негаразди і всі якісь маленькі неудачі залишаються позаду, а попереду тільки світле життя і тільки вдячність тих, кого виховував, тим, ким жив. Бажаю всім міцного здоров'я. Квіти та подарунки підготували і для запрошених ветеранів педагогічної праці. Привітали цього дня і представників педагогічних династій – Салій і Кобилінських, загальний стаж яких перевищує 150 та 130 років відповідно. Життя вихователів, вчителів, наставників – це постійна праця. Педагог – це людина, яка живе не для себе, для інших.
Якщо задуматися, то саме вчителі закладають фундамент наших подальших знань. І далеко не кожен може стати педагогом. Тож хай засяяна невтомною працею освітянська нива урожають новими талантами, яскравими особистостями. А слово «педагога» буде завжди святим і чистим на землі. Зі святом вас, шановні працівники освіти!